27 січня сьогодні згадуємо преподобних отців наших в Синаї і Раїті убитих. Згідно з грецькими джерелами, вже за імператора Діоклетіана близько 310 року на горі Синай проживали відлюдники. Тоді-то вперше напали на них сарацини і всіх убили. Так кров святих мучеників обильно зросила те місце. Та попри все, кількість монахів, що тут серед пустелі каялися у своїх гріхах або усамітнювалися в печерах, щоб уберегти себе від нагоди до гріха, зовсім не зменшилась. Другі в Христі, брати і сестри, ми бачимо, як віра завжди потребує затища. Тому і Богом вибрані люди часто йшли в пустельню, проживали в печерах, молились, усамітнювались. Можливо, і в нашому житті сьогодні потрібно затища. Попросімо в Бога, власне, для себе цієї ласки, вміти відректися від гріха і від цієї суєти, яка наповнює нараз безглуздо світ.